сюжетний ряд «Розвиток», «Кіріч», Едуард, «Київ», «Сквер оперного театру», «Погода», «Соняшна», «Перша половина дня», тривалість цієї роботи – тиждень. Розкадровка мультфільму «Енеїда» вже декілька десятиліть зберігається у художника-постановника Едуарда Кіріча. Унікальна можливість побачити зошит на виставці «Проект Енеїда». Вона розповідає про еволюцію образів Енеїди Котляревського від 19 століття до сьогодні. Ми показуємо тут все. Від навіть перших піратських нелегальних видань «Енеїди» до сучасного мистецтва. А де ви знайшли піратські? В музеї книги і друкарства. Енеїду ілюстрували, перевидавали та ставили на сцені. Це є афіша. Власне, театр Садовського представляє в четвертий раз в середу 1 грудня 2010 року в Києві три дії з опери «Енеїда». Робота над виставкою почалася із книги «Енеїди» із ілюстраціями Анатолія Базилевича. Оригінали малюнків надав син художника Олексій. Загалом на виставці зібрані експонати з 11 українських музеїв та кількох приватних колекцій. Ті козаки, яких намалював Базилевич, вони врешті-решт стали майже архетиповими. Тобто після них багато хто з художників тільки так козаків почав зображувати. Панно керамічне Олександри Магінської, це львівська художниця, і вона зобразила у якості своєї дипломної роботи Івана Котляревського і сцени з частини пекла, з Енеїди. Окрім їжі духовної, буде і їжа матеріальна. На час виставки на першому поверсі діятиме кафе «Еней». Ще з радянських часів це був культовий заклад, де збиралася письменницька інтелігенція. Ригор Тютюник, Ліна Костенко, Михайло Стельмах, Олександр Ірванець. На першому поверсі буде діяти кафе «Еней» з кухнею, яка перегукується з текстами «Енеїди» і тематично прив'язана до виставки. Достатньо мало мистецьких проєктів взагалі влаштовується на День Незалежності, тобто святкування воно також має бути різноманітним.